Нове освітлення, зливові колодязі та внутрішньоквартальна дорога. Дніпро комплексно оновлює двір на житловому масиві «Парус». Працювати таким чином – основне завдання, яке дав міський голова Борис Філатов профільним спеціалістам. Зокрема, на житломасиві «Парус-1, будинок 1» фахівці розпочали з ремонту зливного колодязя. Проводиться ремонт внутрішньодворової зливової каналізації, проводиться ремонт двору в цілому, і ми разом з асфальтним господарством проводимо ремонт зливової мережі. В даному дворі було відновлено всі наявні дощоприймачі. Один з дощоприймачів був ще з радянських часів захоронений під асфальтне покриття, його теж відновили. Тобто відновили всі наявні мережі і замінили решітки на антивандальні нові і встановили рівень з новим асфальтним покриттям майбутнім. Проте це лише частина від об'єму запланованих робіт. Наразі тут вже замінили 16 дощоприймачів. Далі оновлять дорожнє покриття, бо на нього найбільше скаржились мешканці будинку. Це таки один із найвеликих об'єктів, які у нас є на цей рік, та і взагалі в місті, напевно. Це дуже великий двір з декількома під'їзними шляхами, 3 арки в будинку, тобто там біля 20 під'їздів, входи і ззовні, і наружу двору, такий дуже складний двір. Тому ми проводимо тут комплексний ремонт із заміни старого асфальтного покриття на нове. Влаштовуються додаткові паркувальні кишені. Зараз за моєю спиною одна із найдовших таких, там на декілька десятків автомобілів. Після цього будемо планувати асфальтування її. На сьогоднішній день нам вже майже повністю замінено бордюрний камінь. На всьому протязі влаштоване пониження бортового каменю в місцях перетину проходу пішоходів, замінено тротуарний бордюр. Підготовчі роботи тривають до асфальтування. На днях вже тут буде вкладатися асфальт на тротуарі. На цій локації, окрім дорожників та КП «Уреа», також працювала і КП «Міськсвітло». Основну роботу вони виконали ще у 2020 році. Тоді під час ревізії було встановлено 21 опору, змонтовано 56 оцинкованих кронштейнів і 56 LED-світильників. Таким чином, нові світильники у порівнянні із старим зразком краще освітлюють вулицю та економлять електроенергію. Це один з сотні дворів, які ми плануємо зробити, але один із найбільших і одних із найцікавіших локацій на сьогоднішній день. Зазначимо, що масштабний ремонт двору будинку №1 на житловому масиві «Парус» планують завершити до кінця липня.